Коротко про найголовніші події Вінниччини. Вітаю! Разом зі мною у студії працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Відсьогодні Вінницею курсуватиме 10-й трамвай «Вінвей». Вінниця стала четвертим містом України, де впроваджується проєкт єдиної системи відкритих даних шкіл. Групи раннього розвитку «Бейбі Арт» відкрили у Вінницькій дитячій школі мистецтв «Вишенька». 10-й трамвай «Вінвей» від сьогодні курсуватиме Вінницею. Це 32-метровий модернізований трамвай виробництва транспортної компанії. Вагон обладнаний двома чеськими системами керування, відеореєстратором та підключений до Wi-Fi. Збільшилася й кількість місць для сидіння. Їздитиме трамвай за маршрутом номер 2 – Вишенька-Барське шосе. 306 місць і 32 метри завдовжки. Такий 10-й за рахунком вагон «Вінвей», який презентує Вінницька транспортна компанія. Трамвай спроєктували, а потім збудували на базі місцевого депо. Це в рази дешевше, ніж купувати новий, каже директор комунального підприємства Михайло Луценко. Саме краща машина – це нова машина, але враховуючи наші можливості, сьогодні, якщо взяти виробника європейського, це десь 45 мільйонів, якщо взяти «Електрон», це десь 43 мільйона. Ну, десь такі цифри сьогодні, на сьогоднішній день, нового. Керуватиме модернізованою машиною Раїса Палятнік. Має 33 роки водійського стажу. Перед виїздом освоює панель керування. Він не може не подобатися. Ви ж подивіться, який він гарний. Думаю, що він буде і настільки слухняним, як гарний. Працюватиме кермувальниця у парі з кондуктором, яку теж звати Раїса. Вона сьогодні вперше працюватиме у «Вінвеї». Довжина вагону, каже жінка, її не лякає. Я дуже буду швидко ходити і дуже буду швидко всіх обілетювати. Якщо от заходить багато людей, да, пройти шлях туди-назад, ну, якби порівняно із швейцарськими трамваями, от, дуже лячно, так і страшно, але все одно людей заходить більше, ти виконуєш план і все дуже чудово. Трамвай курсуватиме за другим маршрутом – Вишенька-Барське шосе. Перші пасажири заходять до салону і діляться враженнями. Дуже подобається ці такі трамваї, зручні вони. І колясочку можна завести низько, ступенечки. Інвалідам хорошо. У кабіні водія за процесом стежить інженер Михайло Тютюнник. В телефоні у нього схема трамваю. Там, де просто приїжджали, там іноді не достає цей струмоприймач і, ну, висвічується відповідна індикація, що пропадає, ну, напруги 600 вольт. А там просто така ділянка, що там в багатьох вагонах. Це є, тобто це не є якби недоліком. Трамвай безпечний, запевняє керівництво транспортної компанії. Нагадаємо, рік тому «Вінвей», який їхав за четвертим маршрутом, задимівся на площі Гагаріна. Подібний інцидент трапився вже у лютому 2018-го на вулиці Замостянській. Було не загоряння, а задимлення колодок. У нас сьогодні стоїть 8 двигунів, і на кожному двигуну стоять колодки. Якщо є неякісний поставщик колодок, то відповідно колодка, ви ж розумієте, якщо водій, що колодка може, ну, нагріватися. Модернізація чеського вагону КТ-4, з якого виготовили «Вінвей», обійшлась міському бюджету у 12 мільйонів 600 тисяч гривень. У наступному році пообіцяли у мерії виготовити ще два подібних вагони. Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков. Новини. Вінниця стала четвертим містом України, де впроваджується проєкт єдиної системи відкритих даних шкіл. Це дає змогу не лише показати, на що було витрачено гроші, а й чого потребує навчальний заклад. Як розпочали працювати у цьому напрямі, Вікторія Гетьман розповість на прикладі 10-ї Вінницької загальноосвітньої школи. Валентина Соловей – мама третьокласниці Вінницької загальноосвітньої школи номер 10. Скільки і на що витрачаються гроші в навчальному закладі, жінка дізнавалася зі звітів батьківських комітетів. Каже, з впровадженням єдиної системи відкритих даних контролювати бюджет зможе онлайн. Не завжди я можу піти на збори, не завжди я можу потрапити на звіт, наприклад, голови батьківського комітету. А хочеться мати деякий доступ до інформації, що відбувається в школі щодня. Тому ввечері вільну хвилинку можна скористатися мобільним телефоном, який є у всіх, і подивитися, що нового в школі, що нового зробили, що планують зробити. Аби дізнатися, як розподіляють гроші у школі, треба зайти на сайт конкретного навчального закладу. На головній сторінці сайту обов'язково в кожної школи так само є така сторіночка, яка називається «Прозорість та інформаційна відкритість закладу». Ми сюди заходимо, і тут у нас є такі підпунктики, і ми шукаємо, от, наприклад, інформація про використання публічних коштів. Це бюджетні і позабюджетні кошти. Ми заходимо на неї. От бюджетні кошти. Якщо я відкриваю бюджетні кошти,
то кошторис на 2017-2018 рік і звіт про надходження і використання коштів за 2017. Нині загальноосвітня школа номер 10 готова під'єднатись до системи відкритих даних. Два роки заклад проводить закупівлі за системою «Прозоро». Нас міська рада зобов'язала проводити закупівлі від 30 тисяч, і всі закупівлі від 30 тисяч ми відображаємо в системі «Прозоро». У нас по новій українській школі ми проводили закупівлю парт, стільців, також проекторів для нової української школи, ноутбуків, ну, більше для цієї нової української школи. Також ми проводимо кожного року закупівлю енергоносіїв, це теплопостачання по системі переговорній. Ну, все відображається на «Прозоро», дуже зручно. Згідно з новою системою, можна не лише контролювати бюджет школи, а й вносити власні пропозиції. Відкриті дані – це повністю, де видно те, що нам дає міська влада, те, що ми маємо з державного бюджету освітню субвенцію. І видно те, чого ми потребуємо і що ми придбали. Тобто ми вносимо зміни до нашого бюджету, такі довідки, і підтягуємо те, що ми придбали за цей період. Ну, наприклад, там художню літературу для бібліотеки, господарські засоби, миючі, чистячі, те, що потрібно школі. І, можливо, в мене з'явиться якась ідея, коли я кожного ранку йду до школи, є ж завжди ідея, що там хочеться щось пофарбувати, а там хотілося щось замінити. Ми з батьками часто обговорюємо такі питання. Деякі пропозиції ми вносимо, звичайно, для адміністрації. Адміністрація нас чує, тому що от іноді йдеш до школи, ой, зачепилася за коврик, і тут же вслух кажеш, ой, у вас там десь щось там зачіплюється. І ви знаєте, на наші зауваження реагують, і ми можемо побачити цю реакцію відповідно на сайті школи. Окрім Вінниці, проект «Відкриті дані шкіл» розпочали впроваджувати в Чернігові, Дніпрі та Херсоні. Вікторія Гетьман, Валерій Черкашин. Новини. Працівники поліції затримали двох чоловіків із Тольчина. Ті вимагали у жителя одного з сіл району 3 тисячі доларів. Тепер їм загрожує позбавлення волі терміном на 7 років. Подробиці у наступному сюжеті. 27-річний житель одного з сіл Тульчинського району звернувся до поліції з заявою про те, що невідомі йому особи безпідставно вимагають у нього 3 тисячі доларів. Коли ж він відмовився платити, його під приводом розмови посадили в автомобіль, вивезли за село та побили. Затримали здерників після передачі грошей. Потерпілий працює на одному з підприємств міста Тульчин та має гідну зарплату. Злочинці вирішили створити йому штучний борг. Під час реалізації даної інформації працівники КОРД управління спільно з працівниками карного розшуку затримали двох злочинців, які вимагали у потерпілого кошти. При них вилучено було грошові кошти, які були напередодні передані потерпілим. За інформацією правоохоронців, затриманими виявились 35 та 39-річні жителі Тульчина. Старший чоловіків має тюремний стаж. 10 років відбував покарання за розбої та крадіжки. Я їхав додому на автомобілі, нас зупинили, мені висунули звинувачення, але я не винний, я не вчиняв цього злочину. Нині поліція перевіряє чоловіків на причетність до аналогічних злочинів. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Артур Колесник, новини. Вінниці діє державна програма з надання житла дітям-сиротам та позбавлених батьківського піклування. Цьогоріч в їхнє користування передали 4 квартири. В одну з них отримала змогу вселитися 22-річна вінничанка Ніна. Дівчина виросла без батьківського піклування, нині виховує двох синів – 4 і 6 років. Двохкімнатна квартира на Островського. Умови гарні. Нам предоставили там мебель також. Ну, щоб на перший час було де спати. 10 років я маю право жити без права приватизації, а потім я її маю право приватизувати і робити вже з нею все, що зроблю. Вивчати музичне мистецтво з 3 місяців не лише можливо, а й необхідно, стверджують педагоги Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька». Тут відкрили групи раннього розвитку «Бейбі Арт», в яких будуть навчатися діти до 3 років. Малюки вивчатимуть музичне мистецтво за допомогою шумових інструментів, будуть співати та малювати. Детальніше далі.
В класі нові меблі, на столах дитячі музичні інструменти. У школі мистецтв «Вишенька» музику вивчатимуть немовлята. Тут відкрили групи раннього розвитку «Бебі-арт». Діти навчатимуться за спеціальною програмою, в якій передбачено рухливі ігри, спів пісень, гра на дитячих музичних інструментах. Це програма з трьох навчальних предметів – музичне виховання, ритміка і образотворче мистецтво. І по плану за цією програмою це все буде відбуватися в комплексі. Не буде у діток, звичайно, окремого уроку малювання в 3 місяці, чи в 1 рік, чи в 1,5 року, це зрозуміло. Чи не буде окремого уроку ритміки, це буде все в комплексі відбуватися навчання. На кожному уроці застосовуватимуть різні форми роботи, зокрема вокально-інтонаційні та ритмічні вправи. Співати хоч і по-своєму, на заняттях будуть діти віком від 3 місяців. Вчителька Тетяна Ткаченко каже, чим раніше привчати дитину до музики, тим швидше у неї почне розвиватися відчуття ритму. На цей вік дітей розраховано, що вони будуть елементарні слоги повторювати гу, га, там у, і реагувати на шумові інструменти, слухати музику, слухати класичну музику. Окрім музики, проходитимуть заняття на розвиток дрібної моторики, малювання пальчиками, гра з глиною, вологим піском та кульковим пластиліном. Відвідувати заняття малі учні будуть з одним із батьків. Наталя Колодієва, Вадим Наумчак, новини. На цю годину це вся інформація. Більше дізнаєтеся о 20:40 у наступному випуску новин.